Народний фронт звертається до голови профільного комітету, щоб невідкладно розглянули питання щодо і передали на рішення залу питання щодо призначення перевиборів в Чернівецькій міській раді, де молода і дружня команда фірташівців робить все, аби заблокувати розвиток міста, незаконно усунути з посади міського голову Олексія Каспрука. Рішення на розвиток міста не приймаються, а лише дерибанять гроші і землю. Чернівецька міськрада є зменшеним прикладом України в межах області. І якщо тут відбувається, а він вже відбувся, реванш регіоналів, то такий сценарій далі буде продовжуватися в інших міських радах і в обласних радах України. Разом ми повинні зупинити реванш регіоналів в Україні.